Друзі, всім вітання з українського Харкова та його околиці. Ми, власне, зараз на самому місті, ми під містом, ми в селищі Високому. Селище Високий, де живуть прекрасні, чудові люди і де жив, зокрема, от, якщо хтось не знає, Гнат Мартинович Хоткевич. От дух Хоткевича над всіма нами. А ми говоримо з ким? Ми говоримо з прекрасними людьми, з депутатами, місцевими депутатами, які, власне, представляють інтереси місцевої громади. Наталя Пухніна і Микола Благовєстов. Доброго дня. Я вас страшенно радий бачити. Ну, я за них не просто голосував, я за них агітував. Тому страшенно приємно, що мої депутати на місці, не поїхали куди-небудь, а працюють далі на благо і на добро місцевих громад. Як у вас справи? Ми організували волонтерсько-логістичний хаб. Називається він «Вокзал». От пан Микола, я і ще двоє колег. Так, ми разом з ініціативою, з об'єднанням різних громадських організацій, благодійних організацій, фондів, зробили такий логістичний хаб. Він в першу чергу призначений для того, щоб допомагати іншим волонтерам отримувати гуманітарну допомогу, потім її додатково розподіляти для мешканців міста Харкова та Харківської області. На даний момент у нас вже було за два тижні прийнято більше 100 гуманітарних вантажів. Це вагони. Це вагони. Це було більше ніж 200 тонн гуманітарної допомоги. Більше 200 тонн, да? І на даний момент дуже велика кількість людей вже починає звертатися, але, на жаль, гуманітарної допомоги поки у нас не вистачає. А, Микола, а тут дивіться, така дивна річ, я думаю, багато хто не розуміє. З одного боку, всі питають, що потрібно, чого не вистачає, з іншого боку, хтось говорить, що все є, всього вистачає. Просто яка реальна зараз ситуація в Харкові, на Харківщині, тут в околиці? Дивіться, є деякі райони, які забезпечені, плюс-мінус гуманітарну допомогу, на жаль, не на 100%, але є віддалені громади, там, де на даний момент вони захоплені орками, там відсутня повністю гуманітарна допомога, волонтери їздять. На превеликий жаль, вже були летальні випадки смертей. Так, це і все одно ми знаходимо можливість доставляти цю допомогу. Наприклад, останні два тижні у нас відсутні крупи, відсутні консерви у необхідній кількості. Наприклад, по дитячому харчуванню плюс-мінус все нормально. Тобто партнери там з Польщі, з Німеччини надсилають. Західної України теж допомагають, дуже їм дякуємо. Є, наприклад, по памперсам. На цьому тижні теж супер, класно допомагають. Навіть ще є певний НЗ, так сказати, для того, щоб на наступні декілька тижнів. По бензину якось теж допомагають інші волонтери, по солярці і тому подібне. Але основне – це продукти харчування, довгого зберігання. Те, що необхідно. Я ще хотіла додати, що дуже велика потреба в ліках. Ліки замовляються, і ліки – це дуже складна річ. Якщо можна, ну, харчування, то зрозуміло, як його розподіляти, то ліки – це, ну, виключно кожній людині потрібно щось адресне. І з цим дуже багато парацетамолу нас забезпечили їм, а іншими ліками якось не дуже. І тому люди дуже потребують. І от прямо сьогодні до нас звернулася громада Дворічанська, вони знаходяться на межі з Харківської області. І там складна ситуація, так само, як і по Куп'янську. Ми намагаємося їм допомогти. З нами співпрацює Червоний Хрест і інші громадські організації. От будемо вирішувати, як логістично туди доставити, тому що туди ніхто не їздить, і вони самі теж, відповідно, не можуть приїхати. Наталь, а скажи, будь ласка, ще раз, щоб чітко було зрозуміло, щоб вам допомогти, треба просто знайти в мережі хаб. Вокзал? Хаб-вокзал. Можна знайти чи мене у Фейсбуці, Інстаграмі, чи пані Наталю Пахніну. Наталя Пахніна, Микола Благовєстов. Так. Можна адресно знайти і допомогти. Це та допомога, яка дійсно піде людям, які цю допомогу потребують. Тобто це не просто ви будете посилати кудись на абстрактний Харків, а дійсно людям, які працюють, які відповідають за свою роботу. Так, ми з перших днів працюємо. Дякуючи вам і минулому відео, ваші публікації, на нас вийшли айтішники, які запропонували розробити інтернет-платформу, яка дозволить систематизувати отримання та видачу гуманітарної допомоги і взаємодію, комунікацію між усіма волонтерами. Тому що на даний момент насправді є проблема комунікація волонтерів, справжніх волонтерів та органами публічної влади. Тому що загалом заходить, але ну, не усі зовсім розуміють, яким ну, чином, така, куди відбувається. І, наприклад, деякі є волонтери не зовсім добросовісні, вони виставляють потім на продаж все. Ми її періодично моніторимо, знаходимо. Це в той такі випадки? На жаль, от тільки сьогодні нам
незаконному ринку. Приїхали наші волонтери, це зафіксували, викликали поліцію. На жаль, чекали півтори години. Зрозуміло, що у хлопців є інш більш важливі завдання, але ми все одно якось хочемо відреагувати, щоб це... Те, що направляють для волонтерів, доходило до людей напряму. Наталі, я ще таку річ запитаю, якщо можна. Це ми говоримо більше про Харків, про ці райони, де які зараз окуповані росіянами. А власне, ну слава Богу, наша громада тут Височанська більш-менш спокійно. Тут ну тут якось спокійно, але напружено дуже. Угу. Тут були випадки, коли тут падали бомби, були обстріли, і ви це знаєте. Угу. І тут, на жаль, залишилося дуже багато людей без соціальної допомоги. Тобто і в них була опіка державна, але через такий військовий стан збилася ця система постачання, і ми фактично взяли тут на себе функцію держави в якоїсь такій мірі і зробили теж адресну допомогу. Ми саме адресну, ми не роздаємо, у нас немає такої можливості направо і наліво. Але всім, хто був у цій системі соцзахисту, малозабезпечені, багатодітний, ми зараз допомагаємо. На даний момент дуже велика кількість переселенців у нашій громаді. Сюди приїхали багато людей. Сюди приїхали. Їм теж допомагають. Місцева адміністрація теж включається, але, на жаль, у них не вистачає адміністративного ресурсу. І є така проблема, що коли ми запитуємо у певних структур там допомогти навіть по громаді, вони кажуть, у вас на даний момент відсутні бойові дії. Люди самостійно, але за останні тижні налагодилось, тобто дуже багато людей можуть прийти на ринки, до магазинів, закупити. Теж ми слідкуємо, щоб ціни були адекватні. Ніхто не використовував бойової, так, і не було спекуляцій. І ще хочу от трошечки похвалитися, може так сказати, тим, що ми перші, хто ми створили тероборону тут. Скажемо, як ініціювали створення, підтримали. Розкажіть про це, будь ласка. Тобто у нас трошки була пробуксовка, голова не знав, що робити, ніхто не знав, що робити. І в перші ж дні, коли люди от хотіли наводити лад, вони відчували, що це є потреба, тому що є диверсанти, є ну різні, боялися випадків чужих, мародерів. Тут. І ми ініціювали створення, розповіли людям, як це робити, організували, знайшли і ну коротше всі місця, логістику і запустили цей процес. Так, високому тероборону це гаразд. І забезпечили тероборону харчами і першим необхідним, те, що потрібно було, це ліхтарики, кава, термобілизна і тому подібне. Я найбільше скажу, от ми ж тут постійно буваємо, і на перші тижні війни хлопці стояли своїми дробовиками, особливо те, що було мисливці, зараз них нормальна зброя. Все гаразд. Високий тримається. Так. Друзяко, тоді спасибі вам величезне за те, що знайшли час з нами поговорити і разом до перемоги. Дуже вам дякуємо. А вам дякую.